Жовтий або зелений – це про ковід-сертифікати. Кабмін встановив в Україні нові правила. Усі документи про вакцинацію ділитимуть за кольорами. Жовтий означатиме, що людина має одне щеплення, зелений – обидва. Це необхідно, пояснюють у МОЗі, аби розуміти, як надалі працюватимуть навчальні заклади. Якщо ж, наприклад, в області жовта зона, школярі ходитимуть на уроки тільки коли 80% персоналу матимуть жовті або зелені сертифікати. А от у разі червоного рівня документ має бути зеленим у всіх.